Нелегальний цех з обробки бурштину виявили правоохоронці на Рівненщині. Готові прикраси із сонячного каменю ділки експортували до Туреччини, Китаю і Таїланду. Виробниче приміщення, в якому працювало п'ятеро жінок з Рівного, орендував громадянин Туреччини. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 150 кілограмів каменю серцю та більше 200 готових виробів. Правоохоронці з'ясовують, звідки надходив бурштин.